У місті Сміла, що на Черкащині, учні сьогодні не пішли до школи. Навчальні заклади міста зачинили на невизначений термін. Діти вчитимуться дистанційно. Все через відсутність теплопостачання майже в усьому 70-тисячному місті. Як зазначили у прес-службі міськради, проблема із теплом виникла через борги енергопостачальника «Сміла Енергоінвест» перед «Нафтогазом». Місто навесні розірвало угоду із проблемною компанією. І зараз суперечку вирішують у судах.